Ну, давайте, пане Ігоре, від початку підемо. А з чого знову виникла така інформація, мовляв, на РНБО, оце вчора така, да, від Соні Кошкіно, все, вже післязавтра Кличко знімуть, як то кажуть, з очільника КМДА. Як це, в принципі, можливо, ми далі обговоримо, але для чого ось ця інформація і чому так швидко і так оперативно, чи дійсно тригером стали ось ці інсталяції раптом? Ну, насправді ні, не інсталяція. Очевидно, що певне протистояння центральної влади і влади міста Києва, воно продовжується. Ми бачимо, що і обшуки, про які ви говорите, то в одному КП, то в іншому. І це десятки реально обшуків. І знайдено дійсно порушень там на мільйони і десятки мільйонів гривень там по кожній справі окремо. Але знову ж таки, з однієї сторони говорять, що ці порушення робили там конкретні посадовці за якийсь минулий період, наприклад, там 19-й рік, там 20-й рік. І нібито в даному випадку правоохоронці просто виконують свою роботу. Але, звичайно, на сьогодні це привід для Віталія Кличка говорити, що це є конкретне політичне замовлення проти нього і так далі. Але знову ж таки, очевидно, що диму без вогню не буває. І шукають саме в тих місцях, які найбільше несуть корупційний ризик. Тому очевидно, що відповідно і знаходять. Ну, вибачте, це ж воно все рівно було підконтрольне Кличку, як голові КМДА, або як київському міському голові. Тому в даному випадку ну, це проблеми реально в його структурі. Одна річ треба довести, та, що ниточку ні, абсолютно. До інтересів того ж таки Кличака. Ну, це, як то кажуть, окремий кейс, чудово перевіряють. Чим більше таких перевірок, не заради дійсно політичного тиску, тим краще. Це одна річ. Але все-таки, чому не РНБО раптом це розглядатимось? Ну, тобто, до речі, орган займатиметься тепер ще очільниками КМДА раптом. Ну, ситуація тут ну дуже просто пояснити, тому що знову ж таки питання бажано стосується законодавчі точки зору, що потім ми ну дивіться, кажуть, це дуже просто з точки зору через суд того, що це питання стосується столиці, де знаходяться відповідно центральні органи і виконавчої влади, і законодавча влада. Відповідно, ми маємо особливий статус у міста Києва, і конституція закладена, да, що регулюється самоврядування в столиці окремим законом про столицю. Так, але я зараз про інше кажу. Чому цим може займатися РНБО? Тому що, знову ж таки, питання столиці, відповідно, питання нацбезпеки, і тут можна це підв'язати. Дуже схоже, це багато легше підв'язати, ніж навіть відповідний законопроект про олігархів, який подали в парламент, знову ж таки, через Комітет нацбезпеки і оборони, бо записали, що це питання національної безпеки. Тому в плані з Кличком, я думаю, цей варіант так само може тут прокатити. Але що стосується, власне, розділення посад, то, звичайно, обмеження є не на рівні Конституції, про що говорив Кличко у своєму зверненні, бо він вказав, що це Конституція, стоїть там на захисті, відповідно, там інтересів киян, що посада має бути мовляв, одна. Конституційним судом чітко підкреслено, що... Але ж то питання якраз Конституційний так? суд казав, власне, аналізуючи закон про столицю, тому, знову ж таки, питання закону. Але, очевидно, що президент, знову ж таки, в його повноваженнях призначати голів адміністрації і знімати їх. Тому в даному випадку тут може бути трошки колізія, і ми можемо просто перейти в судові розбірки. Так, але президент тактично, от, наприклад, якщо відбудеться РНБО і буде це питання розглядатися, він без проблем може дійсно зараз тактично зняти Кличка. Тимчасово, так, відсторонення, від посади. Потім піде питання, відповідно в судовій інстанції. Не факт, що на задоволення позову Кличка, очевидно, що такий позов буде, що буде задоволено, що його там відновлять на посаді саме голови КМДА. Тобто питання перейде у судову площину, а від цього, очевидно, все рівно будуть призначати якогось нового голову КМДА. Тому в даному випадку просто з політичної точки зору сьогодні позиції Кличка набагато слабіші. І очевидно, що сьогодні у нього є, як то кажуть, козир в рукавах. Зараз постійно говорять про тему про відновлення виконкомів в столиці. Це може бути ну таким варіант, коли дійсно почнеться певне двовладдя. Але знову ж таки, це не в інтересах киян і постраждають саме жителі столиці, на жаль, якщо це відбудеться.
А конфлікт, звичайно, виходить зараз на центральний рівень протистояння конкретно Зеленського, конкретно Кличка. І, на жаль, ми бачимо, він посилюється вже рік. Згадайте, от якраз рівно рік тому відкрили прапор біля батьківщини матері, і все, і пішло-поїхало. Це один момент. І ще давайте за старої адміністрації, офісу президента, старого очільника, скажімо так, Богдана, це протистояння вже ж було. І вже обговорювалося так само, ну, ті ж такі закони про столицю опиралися. Ну, тобто, вже, в принципі, по цих граблях, як то кажуть, наступали. То чому за весь цей час не розробили дійсно новий закон про столицю? Його, точніше, розробляли, навіть, здається, за основу прийняли. Він за основу прийняли. Да, і вже і консультували з європейськими там партнерами. Все чудово. Так і заглохло. Ну, тобто, другого читання нічого такого не було. Ну, і якось воно так і не запрацювало. Як думаєте, чому? А зараз, знову ж таки, через коліно все. Я думаю, що в той момент були політичні реальні домовленості між столичною владою, між конкретно Кличком і Офісом президента. Очевидно, були домовленості про те, що Кличко не буде лізти в національну політику. Я так думаю, скоріш за все. Але бачимо, що Кличко сьогодні активізується і по регіонах поїздив, і як очільник Асоціації міст України, відповідно, бачимо, активно виступає і, впевно, ну, ставить себе в протистояння саме центральній владі. І президентські амбіції. Розгледіли, мовляв, тут президентські амбіції? Абсолютно. Тобто ми бачимо, що ця тема, вона чим далі, тим вона підсилюється. Підсилюється вона самим Кличком дуже сильно, його командою. Бачимо інформацію, що він набрав собі там американських спеціалістів, які його готують до президентської кампанії. Відновлення, відповідно, удару, яка там каже, що все рівно будемо брати участь там дочасних, недочасних виборах, там або до Верховної Ради, або там президентських. Відповідно, подумали, що, скоріш за все, на сьогодні Кличко, можливо, виступає, ну, таким опонентом, який теоретично може там становити певну загрозу. Ну, і використовує так в чергово свої такі міжнародні зв'язки, дружбу і таке інше Кличко. Ще одна, можливо, версія того, що саме зараз це все розпочалося, такий, ну, тиск на Кличка, як він каже, тому що Меркель їде в гості, і, власне, тому якось давайте зараз швиденько це зробити. Ну, ця тема щодо того, що Меркель буде захищати там Кличка і піднімати цю тему з Зеленським, я, чесно кажучи, сумніваюся. Хоча, звичайно, ми знаємо, що брати Клички мають шалений бізнес і шалені зв'язки саме в Німеччині і у владі німецькій, але, тим не менш, я думаю, що це питання скоріше для внутрішнього українського читача і глядача, щоб показати, що світ захищає пана Віталія від тих утисків. Ну, така міжнародна дружба, це реалістично взагалі ще ні? Абсолютно. Ну, на персоналі? На персоналі, звичайно. Причому ж, зверніть увагу, якщо Кличко, там, починаючи з 2014 року, якщо ми беремо там столичний інформаційний простір, ну, звичайно, ми можемо тут про корупцію говорити, про проблеми з господарством, ну, про всі вади, саме як Кличка чиновника, то виїжджаємо за межі, ну, там, Київської агломерації, скажімо, там, за міста супутники, де менше про діяльність Кличка відомо. Його до цього часу пам'ятають як спортсмена, відповідно, він має і інший рейтинг довіри і сприйняття людей. Тобто, за рахунок того, що він капсулювався в столиці, це і зберігається. А і та сама ситуація абсолютно і з міжнародною підтримкою, тому що, знову ж таки, ці зв'язки по спортивній сфері, всі люблять спорт, відповідно, завжди для нього були всі кабінети відкриті, і він на таких і на приватних зустрічах має такі особистісні зв'язки. Ну, це нормально насправді, але це вже використання дійсно свого минулого для побудови вже політичного сьогодення і майбутнього. Було, згадували ми вже так про вже колишні протистояння, скажімо так, Офісу президента і Кличка, але тим не менше ви кажете, що наймовірніше домовилися і притихли. Але той факт, що в чергове Кличка обрали мером, про що свідчить, якось могло вже показати, ну, вічіпіться, що називається, чи ні? Чи все-таки тут амбіції ймовірні, так, Кличка, у президента більш загрозливі? І, до речі, з вашої точки зору, чи справді вони можуть бути загрозливими? І наскільки Україна може підтримати Кличка, як думаєте? Ну, знаєте, ситуація саме з президентським рейтингом, вона доволі суперечлива. Тому що, з однієї сторони, дійсно, нам там
соціологічна група «Рейтинг», там провадить, ну там різні заміри, там я за різні дати там буду називати. Якщо будемо брати президентський рейтинг, Кличку там дають 0,9-1%, саме президентський. А якщо говорити про мерський рейтинг, бачимо, що ледь не той самий дають, що він отримав на виборах мера в минулому році, там 50%, 55%, здається, якщо не помиляюся. А тобто, і ці нібито два рейтинги, вони мали б якимось чином корелюватися, але ні. Тобто, Кличка не сприймають, власне, як кандидата на першу посаду в державі. А, хоча, знову ж таки, якщо візьмемо по аналогії, наприклад, 13-й рік, рейтинг Петра Порошенка. 13-й рік, жовтень місяць, здається, теж група рейтинг, якщо не помиляюсь. В жовтні місяці йому давали 1,5%. Через півроку, ну, події різні відбулися, ми знаємо, що він виграв в першому турі понад 50%. Тобто у нас в плані підтримки виборців настільки все швидко змінюється, і питання в тому, наскільки зможуть, власне, технологи розгорнути цю ситуацію, якщо буде якась, наприклад, дочасна там президентська кампанія, про що теж говорять зараз в Офісі Президента. Очевидно, про це усвідомлюють зараз і команди Кличка, і, можливо, вони хочуть його таким чином зараз форсунути і розгорнути рейтинг. Ну, от тут давайте теж згадаємо, що у 2003 році, раз уже згадували, цитами Конституційний суд, аналізуючи положення Конституції, закону про столицю, чітко сказав, що голова КМДА може бути призначена тільки особа, обрана київським міським головою, тобто людина, яку обрали мешканці столиці. Тут все чітко і крапка, і, в принципі, навіть за рішенням РНБО далі будуть тягнені судовими процесами, навіть через відсторонення. Якось втратить столиця навіть в грошовому еквіваленті, в компенсаціях чи цілком держава. Як бачите, чим це все може обернутися? Бюджет столиці 2 мільярди євро. Це найбільше. На Подільське місце все одно не вистачило. І зараз, знову ж таки, з політичної точки зору ділять його, не можуть. Хто ж його побудує? Чи велике будівництво, чи Кличко? Все ж от у мене питання. От величезний бюджет. Відповідно, багато кількість розпорядників цих коштів. А що буде робити Держказначейство, коли почнеться це довладдя? Чи не заблокує воно ці кошти? І чи не заблокується, відповідно, життєдіяльність столиці у зв'язку з цими подіями? Тому по факту довладдя не добре в столиці. Це не добре. Абсолютно. Треба дійсно, як на мене, домовлятися. Тим паче, очевидно, що те рішення Конституційного суду, про яке ви говорите, і норми закону про столицю, нагадаю, вони були прописані свого часу через Олександра Мельченка. Це він тоді це пролобіював, що, до речі, тоді дуже не подобалося Леоніду Кучмі. А от і на цьому моменті, але на цьому моменті вони якраз дуже сперечалися. Як ми бачимо, зараз знову київський міський голова і президент і знову Януковича продовжують. Теж це все було. Ну там пан Черновецький був, там інша історія. Ми пам'ятаємо, що в Черновецький фактично да, відсторонився, і Попова тоді помилково називали ледь не мером Києва. Так. Але тим не менше, дійсно, на жаль, столиця – це центр такої політичної боротьби. Хто контролює столицю, вважається, контролює Україну. Ну, от теж поговоримо про